але по плану раз, мінімум раз на два тижні я маю бути тут. Крім того, буквально за тиждень укомплектуються заступники і обов'язково по ротації один із заступників буде в Маріуполі знаходитись. І через це південний напрямок, південна частина Донецької області не залишиться поза увагою Донецької обласної державної адміністрації. Силовики у вас тут. Була ідея їх перемістити до Краматорська, але насправді мене майже переконало, що цього робити не слід. І я думаю, що буде тут все нормально, буде все добре, тому що це південна столиця Донецької області, і вона дуже є важливою. Хочу сказати, що буквально другий тиждень я працюю в якості керівника обласної державної адміністрації. Почав із вивчення області із якраз прифронтових і фронтових районів. Вдалося відвідати Авдіївку, Піски, Мар'їнку, Красногорівку, ну і сьогодні Маріуполь. Була також сьогодні поїздка по фортифікаційних спорудах. Нормально вийшли в графік. Вчасно все буде зроблено.